серпні відмічалася 37 градусів у 1952 році, 16 серпня. Так що 34-35 градусів – це не аномалія для нас. З того року навіть відмічалася теж 5 днів перших теж температура спостерігалася 33-34 градуси тепла. Але такого тривалого періоду, як цього року, не було ще. З 1 по 5 серпня відносинологи встановили 25%, а ось вже із 8 серпня відносинологість усього лише 16%, так що дуже сухе і спекотне у нас повітря зараз. Максимальна температура вчора встановила по всій області 34-35 градусів тепла. В найближчі дні, на завтра, ще отримається погода без опадів, температура залишиться в максимальному межах 35-37, прогнозується тепла, а вже із 12 по 16 серпня місцями можливі короткочасні дощі та загрози. Вода буде з градом, шквалами 15-20 метрів за секунду. З 14 по 16 серпня температура дещо знизиться до 29-33 градусів, але вже на наступному тижні знову очікується суха без опадів погода і максимальна температура становитиме 30-35 градусів тепла. Ну, я можу ще сказати про те, що на території області зберігається надзвичайно висока 5-го класу пожежна небезпека, так що дуже треба бути обережним.